Ну, якщо... Ух ти, бачили? Тільки воблер приземлився, головень зразу його атакував, ще й так вискочив, подарував свічку. Рибка невелика, але це сьогодні перша. Супер. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Ультралайтовий воблер Strike Pro Baby Pro – моя перша покупка серед маленьких спінінгових приманок. Купив цей воблер в 2010 чи 2011 році за 24 гривні. З часом в моїй риболовній колекції таких воблерів появилося 6 штук в 5 різних кольорах. Вірніше було 6. Один воблер відірвав на гірській річці. На офіційному сайті Strike Pro Baby Pro має ось таку характеристику. Воблер плаваючий, довжина 2,5 см, вага 2 грами. На моїх приманках є буква F – плаваючий. Але забіжу наперед і скажу, що деякі воблери дійсно плаваючі, а деякі тонуть. Зараз перевірю довжину і вагу своїх воблерів. Довжина воблерів 2,5 см. Тепер переважу кожний воблер окремо. На коробці написано, що воблер важить 2 грами. Мій перший воблер важить 1,83 грама. Наступний 1,94 грама. Кожний воблер має різну вагу. Ця приманка важить 1,87 грама. Жодна модель воблера Strike Pro Baby Pro не важить 2 грами. Але по правді думав, що будуть воблери, які важать менше як 2 грами та більше 2 грам. Для цього воблера в мене було 2 спінінги до 10 та 14 грам. Пізніше купив спінінг до 8 та до 3 грам. І закидати Baby Pro під гіляки дерев та кущів було ще зручніше. Розраховував ловити на Baby Pro окуня, щучку та червонопірку. На протязі 7 рибалок на цей воблер не зробив жодної покльовки і закинув його на дно коробки як неперспективну приманку. Згадав про воблер Strike Pro Baby Pro, коли збирався їхати в Закарпатську область на відпочинок. На той час мав деякий досвід в спінінговій ловлі і вирішив під час відпочинку половити рибу на гірських річках. Не думав, що воблер Baby Pro буде ловити рибу. Але головень дарував покльовки і риба активно атакувала цю ультралайтову спінінгову приманку. Якщо окунь, щука та червонопірка, яких я планував ловити цим воблером на водоймах Волинської та Львівської областей, не звертали увагу на приманку Baby Pro, то головень атакував його з радістю. Воблер має власну гру на рівномірній проводці. Летить точно в те місце, куди мені потрібно. Коли вітерець дує в спину, закидав його на 25-30 метрів. Приманкою Baby Pro обловлює мілководні ділянки річки та місця під гіляками дерев та кущів, що звисають над водоймою. Часто головень атакує воблер, як тільки він торкнеться поверхності води. На течії воблер не завалюється на бік, що для мене дуже важливо. Хоча на офіційному сайті написано, що воблер Strike Pro Baby Pro плаваючий, в мене є як плаваючі, так і тонучі приманки. Воблер пофарбований якісно, але з часом фарба облазить від великої кількості покльовок головня та рідких попадань воблером в каміння. Гачок посередній, і на риболовних форумах багато рибаків радять його поміняти на більш якісний. Але трійники не міняв після покупки приманки. При правильному налаштуванні фрикціону котушки і делікатному виважуванні риба не повинна розігнути гачок-трійник. Хоча одного разу головень за 200 грам трішки відігнув одне жало.
Трофейної риби на цей воблер не ловив. Найбільша рибка, яка атакувала Baby Pro, це головень вагою 260 грам, що для мікрорічки гарний результат. Воблер Strike Pro Baby Pro подарував мені покльовки не тільки кленя. Серед хижої риби бебіком ловив дрібного окуня, жереха та річкову форель. Крім хижої риби, на Baby Pro ловив білу рибу, а саме подуста, оклею, бистрянку та єльця. Воблер Strike Pro Baby Pro – це копія воблера Yuzuri Snap Bean. Також бачив багато безіменних китайських копій, але не наважився їх купити. Ультралайтовим воблером Strike Pro Baby Pro задоволений. Ця приманка в мене є розвідником і практично завжди першою летить у гірську річку, коли вдається виїхати на спінінгову риболовлю у Закарпатську або Івано-Франківську область.